Тут було навіть, миготіло світло, відчутно було вібрацію, тобто це було дуже сильно. Ви потяг чекаєте? Чи Ні, ми сховалися. З квартири прибігли, спряталися. як ваша квартира? Капець в квартирі, власне. Все зруйновано. Нічого могло бути гірше, всі живі зато. Так ви будете прямо тут ночувати? Якось закрити вікна? Да. Закроем окна, вон принесли тут тряпки какие-то, вот брезентуху, накроем, закроем, оденемся и будем заниматься спортом. Вот, ударили здесь. Вот Шевченко. Дуже багато почали забігати, там на ескалаторі навіть чоловік був упав, почали там паніка в людей, викликали лікаря, якісь бабусі, бо їй там стало погано. Всі люди так метушились, переживали і так далі. Дуже багато людей зайшли до нас там на зарядку телефон ставити, ми одразу всім допомогли, заряджали, надавали допомогу, там Wi-Fi роздавали, бо тут інтернет не ловить. Всі дзвонили там рідним і так далі, переживали. Намагались відновити якось зв'язок, бо тут він перепадає, хтось додзвонювався, в когось були діти в закладах освіти, і це дуже всіх турбувало, як зв'язатись, наскільки їм там безпечно. Він пропадав і пробували там на інші мережі, на різні телефонувати. А вже той, який був десь близько 10-й, ми перебували саме тут. Тут було дуже гучно, дуже його було чутно. А ви кудись їхали чи чому саме сюди? Ні, ми просто живемо тут досить близько і вирішили, що це одне із приблизно безпечніших місць, ніж просто підвал, наприклад, будинку. Але там є вода, до речі, є ліки, є там їжа така, сухі снеки, щось таке. Тобто, в цілому досить комфортно. Ви потяг чекаєте? Чи Ні, ми сховалися. З квартири прибігли, спряталися. А вранці бомбосховище. виходили? Так, тільки ми в метро пішли, бо було зовсім страшно. Діточки зараді, так, бо самі посиділи, може, в квартирі, але дітки, безпека дорожча за все. А що будете на ніч робити? Думали вже? На ніч, якщо буде відбій, підемо додому. Якщо знову розпочнеться, вже, звісно, з подушками, з одіялами, тоді вже, звісно, обов'язково підемо в метро. Ми приїхали, ми були на Западній, і приїхали сюди до Києва, і ще такого ми не чули. А самі ми з Херсонської області, місто Каховка. А ви виїхали ще? Ми виїхали в перший день війни, діточок забрали 24-го. І це ми вже скільки? 7 місяців оце отак по всій Україні. За границю не хочемо виїжджати, бо потрібно залишатися тут, на місці. Чекаємо, що все буде добре. В будь-якому випадку все закінчиться. Все колись закінчується. І це закінчиться. І це переживемо. І заради діточок, заради майбутнього. Буде все буде перемога. Ми майже з 6:50, або 7 десь знаходилися в ванні. Потім вибух, трохи паніки. Спустилися нас, все розбито, немає вікон, немає вигнуті вхідні на двері. Така ситуація. Машини повністю гайки. В квартирі як? Так, як і тут майже. Тобто рами всі вивалені. Що зараз думати? Як закривати це все треба? І потім збирати документацію, доказову базу, звертатись до СНС, поліцію.
і сподіватися на те, що можливо колись після закінчення війни буде якась компенсація, хоча б мінімальна. Можете розказати, як це було? Як це було? Так. Как обычный день, как доброе утро. Во время войны. Вот. Ну, мы ждали, но не в таких размерах. Вот, потому что вчера послушали про Крымский мостик. Сегодня обязательно должен было прилететь. Вот, но, как говорится, вот и все. Пройдите, посмотрите на цей жах. Вот обычный день обычной украинской семьи, скажем так. Вот. Всё Вас не закончилось. зачепило ні склом, нічим? Нет, вот она, я перед вами. Вот, слава Богу, ангелы нас охраняют. Так что, видимо, еще не время нам туда. Вот. Живы, слава Богу. Спасибо, Господи, что берешь деньгами. Так ви будете прямо тут ночувати? Якось закрите вікна? Да. Закроем окна. Вон принесли тут тряпки какие-то, вот брезентуху. Накроем, закроем, оденемся и будем заниматься спортом. Знаем, какие кацапы мстительные, вот, и что они больше ни на что не способны. Просто ни на что. Срань, рвань, дрянь и бандиты. Все. Других нет слов.